Всім доброго дня. Сьогодні хочу показати IGBT-транзистори, які придбав на Аліекспресі в одного продавця. І я відразу розумів, що вони, напевно, не дуже гарної якості. Але було цікаво перевірити, в чому саме буде відмінність транзисторів, скажімо так, по низу ринку. Чи це буде підробка, чи по параметрам будуть якісь відхилення від норми. І є ще такі само транзистори від нормального магазину, нормального продавця. Це в Україні придбав. Ці транзистори з цього магазину, це Черкаси, місто, значить, по ним відразу видно навіть по зовнішньому вигляду, як вони виглядають. От, ці транзистори з Аліекспресу поганої якості, у них, от бачимо, наварені виводи. Ось цей транзистор і цей наварені. Я не думаю, що це бувші у використанні транзистори, бо вони якби погано виглядають, але все одно, мені здається, це транзистори просто, які не пройшли контроль якості. От такі. Я за них повернув кошти на Аліекспресі, відкрив диспут. Вони мені вийшлися в 9,5 доларів, близько 10 доларів по долару за штуку. Звісно, за такі кошти не можуть бути нормальні транзистори, я це розумів. Але цікаво було перевірити, спробувати. І давайте подивимося, як ці виглядають. Це ж абсолютно інший вигляд. Вони не поцарапані, всі красиві, рівненькі, виводи не наварені. Всі з однієї партії 10 штук. Ну і з цими порівнюємо. Поцарапані, потерті. Ну і головне відмінність в параметрах. Даташит на ці транзистори. 650 вольт, 100 ампер при 25 градусах. Інші параметри. Ще їх перевіримо і порівняємо. По вазі вони всі однакові. 6,2 грама. І ті, що з Аліекспресу від поганого продавця. І так само ці транзистори 6,2 грама. Ці транзистори коштували, грубо кажучи, 1 долар, а оці гарні, красиві, 2,2 долара, там близько 85 гривень, якщо купувати 10 штук. І на Аліекспресі, якщо купувати в нормальних продавців, вони так само коштують десь 2,2 долара приблизно. Там інколи по акції можна придбати трошки дешевше, але от звичайна ціна, рахуємо, що в 2 рази дорожче, ніж оці транзистори. Але оці транзистори не можна використовувати, я так думаю, тому що в них дуже погані параметри. І по цьому питанню, в принципі, я й відкривав диспут, що лапки приварені у двох транзисторів, і параметри не однакові між транзисторами і не співпадають по даташиту. Ці транзистори я придбав для заміни у інверторі ERF B4110. Із нової партії, наскільки бачу, бо у мене були декілька транзисторів от старих партій. Також їх хочу перевірити по параметрам, порівняти. Тестую я транзистори отаким тестером. Значить, у нього не вистачає напруги для відкриття транзистора, тому я додатково подаю напругу на затвор через тестер в режимі прозвонки діодів. Він видає 4 вольти, якщо не помиляюсь, і загальна напруга відкриття стає ця напруга плюс 4 вольти, 5,22 вольта потрібно, щоб відкрити цей транзистор. Він відображає, що це NE IGBT, але самостійно не може відкрити, йому не вистачає напруги. Значить, записую параметри транзистора. 455 мВ – це падіння напруги на діоді, який вбудований в транзистор. У нього є діод. Значить, от записав 5,23 вольти напруга відкриття, 5,26 нанофарад ємність затвору і 454 мВ падіння напруги на діоді. Ще зараз перевіримо максимальну робочу напругу, 650 вольт заявлено і має бути якийсь певний допуск в більшу сторону. 724 вольти. Далі починає пропускати. Так, перевіряю ще один транзистор із цих нормальних. 5,2 вольта виходить напруга відкриття і 5,33 нанофаради ємність затвору, 450 мВ падіння напруги на діоді. Так, по напрузі ідентично бачимо 724 вольти.
Зараз їх всі перевірю і запишу в табличку. Стосовно напруги відкриття транзистора, вказано в даташиті 4 вольта мінімальна напруга, 5 вольт типова і 6 вольт максимальна. І у мене були якісь претензії і по напругі відкриття, що там була значна розбіжність між транзисторами. А в цих поки що нормально. Бачимо, 5,2 вольта вкладається, майже вкладається у типову 5 вольт. Перевірив всі 10 штук. Ось такі дані вийшли. Майже ідентичні. Що по напругам відкриття, що по ємності затвору, що по падінню напруги на діодах, що по максимальній робочій напругі. Все однаково. Невелика відмінність. По цим транзисторам з AliExpress, от видно, два транзистори мають однакову партію з привареними виводами. І ці 8 штук мають ще іншу партію. Бачимо, внизу номер партії зазначається. І я думаю, наскільки пам'ятаю, в них і параметри відрізняються відповідно також. Так, перевіряю цей перший транзистор з привареними виводами. 4,75 вольт напруга відкриття. 2,82 нанофаради, 525 мВ падіння напруги на діоді. Записав ось ці значення і зараз напругу ще перевірю робочу. Лише 644 вольта. Явно немає запасу, навіть 650 не тримає. Давайте порівняємо напругу, наскільки точно вимірює цей прилад. 642 вольта, там 639. Трошки навіть завищує. Ну і відповідно 650 вольт не тримає транзистор. Взяв оцей транзистор другий із привареними виводами. І дивіться, які тут показники. 5,13 вольт напруга відкриття. 1,13 плюс 4 вольти. 5,23 нанофарада ємність. І 483 напруга падіння на діоді. Так, і по напрузі що він? Ідентичний, як і перший. 644 вольти тримає максимум. Ось ці два транзистори, які я записав, значить, напруга відкриття, можна сказати, що в нормі. Там є відмінність, бо тут бачимо, як вона стабільна була, а тут 4,73 вольта, потім 5,12 вольт. А от ємність затвору, ну, взагалі, 5,2 нанофарада, тут 2,8. Дуже велика відмінність. Ну і напруга робоча максимальна 644 вольта, лише 642. Тепер один із 8 транзисторів, які з іншої вже партії, ці що з Аліекспресу. Бачимо 6,15 вольт напруга відкриття, ємність затвору 7,5 нанофарад вже. Абсолютно інші параметри. Так, і напруга. Тут вже нормально, 758 вольт, навіть більше, ніж в тих транзисторів перші, які я тестував. Нормально. Протестував я всі ці транзистори, і отакі, така розбіжність по параметрам вийшла. Напруга відкриття. Бачимо, не так як тут, всі однакові, а і 5,12, і 6,15, ну, скажімо, оці 8 транзисторів, щось схоже у них і по ємності затвору, і по падінні напруги на діоді. Робоча напруга максимальна дуже відрізняється, і, ну, як на мене, то схоже, що це відбраковка, і їх просто відбракували, тому що оці параметри напруга відкриття виходить за межі даташиту, 6 вольт максимально вказано. Тому і в деяких транзисторів немає запасу по робочій напрузі 680 вольт, а деякі взагалі не прийшли 640-644. Оці два перші з привареними виводами, вони, оцей один взагалі не зрозуміло, я його, напевно, відкрию корпус, подивлюсь кристал, бо, ну, напруга ще нормальна, відкриття транзистора. А от робоча напруга 642 вольти дуже мало, і ємність затвору дуже маленька порівняно з іншими транзисторами. Тому, думаю, якісь два транзистори я відкрию і порівняю всередині, як вони виглядають. Тому ці транзистори, можна сказати, що не можна використовувати, бо розбіжність параметрів дуже, дуже велика. Я би для себе, можливо, і спробував їх встановити, але якщо ви хочете встановити клієнту якомусь і дати якусь гарантію на роботу, ну, це нереально, такі транзистори, це просто жах, це відбраковка. Тому і така ціна, що за долар ви отримуєте якийсь транзистор, і може навіть і буде працювати, але невідомо скільки,
І чи не згорить відразу при включенні, тому що велика розбіжність по параметрам. От оцей перший транзистор, в нього напруга відкриття 4,73 вольта, найменший із усіх. Його можна перевірити оцим тестером без додаткової напруги для затвору. Бачимо, відображає 4,72 вольта, там у мене було 4,73. І оцей другий, можливо, також. Зараз спробуємо. Ні, другий не хоче тестувати, не вистачає напруги відкриття. По ємності, вхідній ємності, input capacitance, вказано 2300 пікофарад в даташиті. А у нас тут виходили такі значення, і вони, ну, не співпадають, тому що режим вимірювання ємності, він відрізняється. Тут вимірюється на певній частоті, 1 МГц, здається. Так, бачимо, 25 В, 1 МГц, тому по ємності складно орієнтуватися. Відкрив я декілька транзисторів, значить, взяв транзистори з Аліекспресу, ці, які були найгірші, на мою думку, 2,8 нанофарад, ємність затвору перший і другий так само, з переваленими виводами. Так, значить, ось транзистор перший, у якого найменша ємність. Бачимо, який маленький тут кристал всередині. І один, і другий. Це польовий якийсь із них транзистор і біполярний, наскільки пам'ятаю. IGBT-транзистор – це схрещення саме двох цих транзисторів. А це вже другий транзистор з AliExpress. Тут вже набагато більший кристал, і один, і інший. І видно, от, наскільки погано отут він впаяний, сам кристал. Тут якісь сліди. Ну, це явно не оригінальні транзистори, а підробка. І от я вже тоді почав ближче роздивлятися і бачу, що є така якби характерна сліди чи фрезерування, такі лінії на транзисторах, на оцих двох саме. От такі повздовжні лінії. І от мені здається, що вони перемарковані. Ну, скоріш за все, бо це явно не схоже на оцей транзистор від цієї фірми Original Components. Відкрив один шостий транзистор, ось цей, і тут кристал, бачимо, на порядок більший, і гарне виконання всередині, це ж різні речі, от з цим першим порівняти, то взагалі небо і земля. Ці транзистори я не став відкривати, 8 штук, думаю, там буде ще щось інше. Але і використовувати їх я не впевнений, що буду. Можливо, спробую десь в якомусь такому некритичному інверторі тимчасово встановити, то їх, я думаю, можна встановити по 4 штуки, вибрати, які найбільш схожі по параметрам. А так, взагалі, це якісь абсолютно інші кристали. Можливо, вони також перемарковані, але по них вже не видно цих слідів фрезерування. А виглядають вони також не дуже добре. Тому, може, десь колись ще і стануть в нагоді. Але встановлювати інвертор я їх на даний момент точно не буду. Знайшов в себе ще один транзистор, такий же цієї фірми, MagnaChip, але іншої партії. Це транзистор з AliExpress від перевіреного поставщика. І він також виглядає гарно, красиво, як і оці транзистори, які я тестував від цієї фірми, цього продавця. І зараз перевірю, які параметри будуть саме в цього транзистора. Запускаю тестування. Бачимо, значить, напруга відкриття 5,3 вольта. Схоже, в принципі, до тих транзисторів. Ємність затвору 5,39 нанофарад, 448 вольт. Падіння напруги на діоді. Ну, в принципі, схоже до цих транзисторів. Зараз ще перевіримо цю максимальну робочу напругу. Подаю напругу, збільшую. 724 вольта. Ідентично. Вольт-вольт, як і на цих транзисторах отримали 724, 723, ну, все схоже. Тому можна казати з вірогідністю 99%, що ці транзистори гарні, оригінальні, і ці також, які придбав в цьому магазині, також всі гарні, оригінальні, і до них немає питань. Ні по параметрам, ні по зовнішньому вигляду, все добре. Зараз перевірю низьковольтні транзистори ERF-B4110, даташит від них, 100 В робоча напруга, опір перевірю міліометром, 180 А,
Видно, що всі транзистори, всі 16 штук з однієї партії. Так, дістаю для тесту декілька штук. Красиво виглядають, ніяких нарікань. Але я ще не стикався з таким маркуванням. Це також оригінальні, але із старіших партій. Видно, позадувані, однаково виконані. Є тут насічка така по бокам. На цих немає. Цікаво. Перевіримо зараз. Так, це із цих з нових партій. 3,33 напруга, 14 нанофарад. Ємність затвору і 525 мВ. На опір я не орієнтуюсь, бо він, я думаю, не, то, не точно вимірює. Ще один із цих з нової партії. Ну, здається, все те саме. Так, а тепер цікаво. От ці я точно знаю, що це 100% оригінал. Я і кристал скалував на них. Ну, так, трошки відмінність є в значеннях. Але все схоже. І ємні затвори так само. Велика. Так, це транзистор із нової партії. Дивимося його максимально робочу напругу. 109 вольт. Більше не піднімається. 10% запас є. Це добре. Ще один це із нової партії. 109 вольт. Так само. Так, і це вже із старих партій. 107,5 вольт. Ну, плюс-мінус. Все в допуску. Тут 10% немає, виходить 7% запас. Ну, так, я думаю, що і той оригінал. Просто вже йде інше маркування, інше пакування. Тут ця чорна полоса спереду, зверху. Бачимо. Немає в мене зайвого такого транзистора, щоб розколоть, подивитись корпус кристалу, який всередині. Але я думаю, має бути все добре з ними. Стосовно цих транзисторів, це вважаються такі, якби, фірмові транзистори. І купувати на Аліекспресі можна лише там у перевірених продавців магазинів. Ну і ціна може бути та сама. Треба перевіряти. Може не бути резону купувати з Китаю їх і придбати в наявності в Україні, може бути та сама вартість. А якщо їх надати там, наприклад, по долару за штуку, то точно буде підробка, бо вони не можуть коштувати долар. Їхня ціна близько там 2-2,5 доларів за штуку. Нормальна ціна. Зараз перевірю опір переходу транзистора. Значить, вказано в даташиті 3,7 мОм типовий опір і 4,5 мОм максимальний. Так, першим перевіряю той, який в мене був раніше, із старої партії, скажімо так. Подав напругу відкриття на транзистор. Бачимо 3,93 мОм. І тепер цей транзистор із нової партії. Мільйом. Ну, можна сказати, що ідентично. Тому вважаю транзистори і ці старі оригінальні також, хоч і виглядають по-різному, але це все оригінальні транзистори. Напевно, все, що хотів сказати в цьому відео. Буду ремонтувати інвертор, використовувати ці транзистори, які перевірив. Ці транзистори залишаться, може десь колись ще їх використаю, спробую встановити. Чесно кажучи, було б цікаво побачити, чи вони будуть працювати, чи відразу зірвуться в інвертор, якщо їх впаяти. В наступному відео покажу плату, яку я отримав від ПВМР по гарантії для заміни в інвертора 6,2 кВт. І відремонтую свою стару плату, впаяю ці транзистори. І протестую тоді вже після ремонту, дам повноцінне навантаження. Дякую всім за перегляд і гарного дня!